Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на вкраїні милій. Щоб вони широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно. Було чути, як реве ревучий. Це за наших дітей. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я й лани, і гори, все покину. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, та й дані порвіть, і вражою свою кров'ю волю окропіть. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.